СБУ затримала у Запоріжжі колишнього міліціонера, який хотів приєднатися до вагнерівців і воювати проти України. Служба безпеки затримала ще одного ворожого поплічника під час контрдиверсійних заходів у Запоріжжі. Ним виявився колишній правоохоронець, якого у 2009 році було звільнено з органів МВС України за корупцію. На початку повномасштабного вторгнення він підтримав збройну агресію РФ та почав розробляти план втечі до тимчасово окупованого Мелітополя, щоб приєднатися до лав ПВК «Вагнер». Для цього зловмисник вийшов на зв'язок зі своїми колишніми колегами-зрадниками, які вступили до так званого управління МВС РФ у тимчасово захопленій частині регіону. Через них він підшуковував можливість незаконно перетнути лінію Південного фронту і потім потрапити на співбесіду до керівників угруповання «Вагнер». У той же час зловмисник розгорнув антиукраїнську діяльність у забороненій соцмережі ВКонтакті. Там він створив інтернет-групу та наростив аудиторію на понад 3,5 тисячі підписників. У своїх публікаціях під вигаданим іменем фігурант активно поширював дописи, в яких героїзував вагнерівців та їхнього ватажка Пригожина. Також він заперечував російські ракетні удари по українських містах і закликав до зміни меж державного кордону України. Під час обшуків за місцем проживання ворожого поплічника виявлено мобільний телефон та комп'ютерну техніку, які він використовував у підривній діяльності. На підставі зібраних доказів зловмиснику повідомлено про підозру за статтею 436.2 Кримінального кодексу України. А це – виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії РФ проти України та глорифікація її учасників. Наразі він перебуває під вартою. Триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.